У Верховній Раді відбулося засідання робочої групи з розгляду ситуації навколо Лермонтовського санаторію. Тепер конфліктом навколо здравниці займеться тимчасова слідча комісія. Її створення ініціювали нардепи. Наступне, більш розширене засідання відбудеться 4 лютого. Вони вже були в курсі, тому що це перший раз в історії України, коли вооружені сили України були використані для захвату медицинського об'єкта. Было вынесено решение о создании временной следственной комиссии, которая будет расследовать это преступление. Нагадаємо, 25 січня о 5-й годині ранку на територію Лермонтовського санаторію зайшли силовики. Зараз на території здравниці перебувають військові. За словами Дмитра Антіпова, медпрацівників та пацієнтів до санаторію не пускають. У Міністерстві оборони ж кажуть, що лише виконали рішення суду. Тепер тут буде здравниця для військових, а персоналу закладу в повному складі готові зберегти робочі місця.